у нас буде рецепт артішоки. Карчоки по-італійському. Можна зробити тортєру, це соляний тортик. У мене тут я купила 6 штук. Є більшенькі, є меншенькі. Я потім покажу, як їх готувати. Їх треба перед цим почистити. Ножка теж чиститься. Пах теж дуже класний. Зелені. Є ці меншенькі, дивіться, які вони хороші. Кругленькі, вони очищаються, а маленькими будуть. Є ці 3 штуки більшенькі. А як пахне. Ой. Оце кроликом піде. Листочки я обірвала, зараз поставлю в воду. Все. Так, оце наші картофі. Вода, обична вода. У мене вона фільтрована, із-за того, що вона є. Ну, можете із крана обичну воду. Я добавляю, розрізаю 2 лимона і добавляю сюди їх. Протикаю і видавлюю. Після того, як видавила, оставлю всередині ці ж самі лимони, от сюди воду положу. Все, картофель зараз буду чистити і покажу, як їх чистити. Обов'язково в перчатках. Из-за чого перчатки? Тому що вони потім красять руки і їх нічим не отмить. Отливаються перші листочки. Я вам буду показувати. Прямо під рукою воно чувствується. От дивіться, воно таке, типу, як темновате. Коли ви його зриваєте, світліше і м'якше під рукою зразу чувствується, який листок м'якший. Це значить, все, останавливається, обрізається. От була ножка, так? Я його обрізала, трошечки ножки осталось. Ця ножка, вона обрізається. Якщо їх наповненими робити, то тоді не треба отут обрізати. Це другий рецепт. На соляний тортик, тортєру, вони обрізаються. І я беру, от, виход дуже великий з цих картофелів. Вони стоять, зараз сезон, вони по 70 копійок одна штучка, виходить. Я беру, ну, зараз буде видно, да. Отак. Де половинка, вище трошки від половинки. Ну, це воно викидається, оце все. Це все піде кроликом. І як очистите картошку, обрізаєте от ножку от цього, що нарост, отросте оцієї самої зелені, самого картофа. Ну, видно. Трошки времени займе, але воно того стоїть, це делікатес. Теперки розрізаю, бачите, зразу темніть починає. От воно таке виходить. М'ягеньке. Посередині розрізаю. І отут є отакі волосики. Ці волосики вони не треба, їх теж убираємо. От. Берете, вичищаєте. Що в одному, що в другому. Є різного, не качества, а як сорта картофі. Отут всередині ще воно таке колюче. Його треба взяти ножниці і обрізати ножницями. Маю маленькі кухонні ножниці. І отут обрізаєте. Ви прям побачите рукою, коли чувствуєте, ну, як загострення йдуть. Все. Оце ми кидаємо в воду з лимоном. В одному. Один. Що я обчистила всередині одну половинку. Його прям видно. Внутрішня частина, вона меншенька. І оці що одну, що другу. Все, я забулася, ще у нас є ножка осталась. Ножка теж використовується, вона така шершава, ви її очищаєте до морковки, да? По такої структури цього. Тепер я почала казати і не закінчила, що картофель є з других сортів, фіолетові, там, оце, по такого плану, це романі. А є фіолетові, вони більш такі длинніші, і цвіт у них фіолетовий, соответственно, зато їх називають віолетти. Це сициліанські. Що ті вкусні.
які є, такі і беріть. Ножку от я її дочищаю, тому що так як волосочки йдуть, вона потім буде, як в тортері, почувствується, якщо ви її погано очистите. Очищайте, як очищаєте морковку, що вона остається без оцих волохатих цих. От, все. На 2 і туди само кинули. Якщо бачите, що щось ще залишилось, но так як у нас вони тут, як з грядки зірвані і свіжі, у нас вони м'якенькі, але іноді попадаються з твердими ножками, то їх просто не використовуйте. Ви попробуйте почистити, якщо воно м'яке, то його тоді оставляєте, якщо ні, викидаєте. Красота. Форму округлили ми, да? Я повторюся, по-любому у вас должна вода бути. Немає лимона, положить уксуса, потому что почернее, як картошка, моментально, як яблуко. Повторяюся, но кажу. От, бачите, який красивий. Кажеться, як тюльпанчика. Практично я закончила, що в мене один остався, відходу дуже-дуже багато. От бачите? І потім вони полежать, щоб горіч з них вийшла, і ми їх поставимо варити. До такої форми, вот на половинку, коли я ее разрезала, можно их тоже приготовить. Не обязательно на тортьеру и потом резать пласточками, нет. Можно вот так і мулікою начинить, проварить, буквально, щоб вони там закипіли. І набрати отак муліки, сухариків, і між листочками ложить, і зверху так притоптати, потім, після того, як їх проварили, потім на дечку, і маслом зверху олівковим. Хочете це масло сливочне, то тоді можете положити масло сливочне, наповнення, ще один рецепт. Ставите в духовку на противень на минут 25-30, і вони у вас будуть готові. Це ще один рецепт, яких можна зробити. Теж так само ви їх зробите, положите в воду, щоб вони дійшли від горічі з лимоном, з уксусом, що у вас є під рукою, лимонна кислота. І проварюєте. Половинку можна, наприклад, купити 7 і зробити там тортіру з 4 невеличку, і 6 кусочків у вас просто для проби вийде другого типу. Я закончила. Бачите? Отак. А тепер подивіться, що буде з вашими руками, якщо ви не вдінете перчатки. Оце от таке чорне, представте, у вас залишиться на руках. Оставляємо, полежить і потім поставимо варити. Картофі у нас полежали. Достаємо лимони. Картошку я приготовила. 4 картошки порізала пополам. Ложу в кастрюльку. Отак. Почищена крупно. Вона потемніє, так що не переживайте, що вона потемніє. Картофель зливаємо, артишоки. Промиваємо під сточною водою. Отак. Бачите, вони не потемніли особо. І ложимо туди саме. Всі їх промиваємо вместе з ножками. Трошки солі. От бачите, ножки. І ставимо на плиту варитися. Варяться вони 20 минут з невеликим кількістю солі. Буквально на таку кастрюльку, це там десь, на 2 літра, йде чайна ложечка. Щоб воно покрило. Я ошиблася, чайна ложка, то я занадто. Пів чайної ложечки хватить солі, щоб вони варилися. А потім ще, якщо лимони остаються, якщо кому інтересно, я їх ложу в лавастовіллю, в помоечну машину. І нам через 2 лаваджа, 2 рази вони попользувалися з лавастовілля, машини моєчні, і викидаю. Вони освіжають і використовуються. Картофель закипають, дивіться, вони становляться другого цвіта, але це нормально. І картошка теж потемніє. Як ми поймемо, що вони готові? Беремо, картошка, соответственно, ми знаємо, як вона готова. І отут вилочкою протикаємо, чи ножом острієм ножа. Воно, якщо воно м'яке, значить воно готове. Отак. І картошка у вас буде коричнева, і картофель у вас будуть коричневі. Але вони у вас ніколи не будуть горькими, тому що ми їх вимочили. Зараз ми його оставляємо, воно закипіло, я його трошечки
Оставляю приоткрытым и хай починає кипіти. Все, продовжаю. Все, продовжаю. Провіряємо. Після того, як закипіло, 20 минут. Бачите, воно м'якеньке. Все, відключаємо і зливаємо. Включаємо холодну воду для того, щоб у вас не було. А, да, совет. Например, если вы варите брокколи, цветную капусту, галофиори, или обычную такую зелень, як оце, і вам не нравится запах, на кришку мочите чи космический тампончик, чи берете ватку в уксус, прям макаєте в уксус і ложите. Коли буде іспаріння на кришку, воно, виходить, не піде по воздуху, а і переб'є запах. Так що такий ще совет. Так, зараз я його зілью. Потихеньку, тому що тут картошка у нас ще є. Зараз я все покажу. Для чого я воду включаю? Для того, що іспаріння, наприклад, на грілі, де посуда знаходиться, і сам по собі рубінет, то труби від кипятка, щоб вам не попортив. Все, оце у вас, виходить, воно должно стікти. Я його на тарілку розкладаю. Якщо я його не буду робити, накриваю його. Накриваю не пленкою, тому що пленкою воно буде, зробить його більш мокрішим. Так що нам, в принципі, можна і пленкою, але мені це не подобається. Я зверху накриваю тарілкою, такою ж великою тарілкою, щоб воно його воздухом не опікало. Ну, як опікало, не обсушувало. Все. Бачите, картошка, яка вона? Картофель цвет поміняли. Продовження слідує. Важила. Воно остилось, стекли. Самі артишоки, ножки отам було і картошечка. Накриваємо і убираємо в холодильник. Готовить тортєру. Я достала з холодильника, я її накрила тряпочкою за того, щоб воно не обвітрювалося. От. Ми його оставили на ніч. Тепер нам понадобиться мортаделла, провола, фуміката, провола нормале. Ви можете взяти будь-який із м'яких сирів. 3 яєчка, тому що в мене дуже багато, виходить 7 картофелів. Потім топлене масло, оливкове масло холодного джиба, парміджано реджано 24 місяця. Ну, для готовки можете взяти 18. Чим він відрізняється? Ти більше білий і не такий буде він, як насичено жирний. Потім муліка, це сухарики для бази. Я їх роблю 2 кілограма. Потім ложу в таку посуду і оставляю в морозилці. Коли мені треба, я от достала заранше. Тут у мене ще залишилося, бачите, як воно тверде остається трохи. Із-за того, що масло, моліка, все разом, десь воно твердіше, десь воно м'якіше. Я достаю, скільки мені треба, і пользуюся цим. Це накрию і назад в холодильнику беру. Ну і все. Готуємо зараз. Казати. Це, коли ми зварили, отак крупно ми зварили, на половинки. Так само ми поступили і з картошкою. Теж вона у нас на половину. Ми повинні, для того, щоб приготувати цю тортиру, солений тортик, порізати отак. Що картофель, що картошку. Десь у вас пусте останеться, але нічого страшного. Ми потім заложите і ножки теж для того. Парміджано у мене просто є 24 місяці. Яке у вас є сир тертий, те і ложіть. Різала мортаделла. Мортаделла, вона з фісташками, вона вкусніша, її брати. Тепер тут у мене 100 грам мортаделли, 3 яєчка. І проволи я взяла. Провола, м'який сир, як я вже сказала, а фуміката, ви мене вибачайте, тому що мені легше в деяких случаях, і я забуваюся, кажу на італіянському. Провола фуміката – це копчений сир, як наша косичка, ото такого плану. Тут у мене оставалося, що з одної готовки, що з другої, половина. Разом копчений сир, і цей десь буде, я думаю, 250 грам буде.
Коли ви купляєте, ви можете потім, коли використовували, назад в морозилку його, якщо в холодильнику ставите, воно пропаде. А в морозилку закинете, потім просто теж заранше достанете, у вас буде готово. Так що тут 250, тут 100 грам мортаделі. Єдине, що дороге, тут виходить ось картофель. Все. Воно нарізано все, ножки я окремо. Якщо у вас маленькі такі тоненькі остаються, так їх оставляйте. Листочки теж ми використовуємо. Десь буде, от, наприклад, тут, да, ми його доложимо. База, от берете круглу тарілку, плоску круглу тарілку. Трошки не свіжим, ну нічого страшного. І оцю мордіка, це сухарики, дівчатки, мальчики. Сухарики не обичні, а сухарики, які начинені. Потім на каналі буде рецепт, візьмете. От так повністю забиваєте тарілку, виходить, засипаєте. Тут вже все є. І пакет теж. І будемо далі викладати. І, виходить, насипала. Уходить багато із-за того, що в мене велика тарілка. Тепер я його должна виложити. От одна картошка, наприклад, артишок. Щоб було як, ну, от, як шахматна доска. Там те, ложите. По мірі можливостей. Не переживайте. Зараз ми тут заложимо чимось. Можете навіть всередину, якщо воно маленьке, всередину картошку туди положити. Картошка трохи почерніла із-за того, що на ніч оставили, ну нічого, вона варена. І картофель зверху вони дали своє. І отак викладаєте. Якщо щось, не переживайте, тому що на сковородці воно все поправиться. І оце все ми викладаємо. Далі, подивіться, бачите? Воно, от навіть якщо у вас є, наприклад, десь половинка, да? Розрізали половинку, положили, воно у вас должно як заповнено бути, щоб не було пустого місця. От. Навіть якщо у вас щось залишиться, можна зробити салат лимончика, або яблучного уксусу, чи до бальзаміку, олійки, свіжої петрушки, перемішали все. І у вас оці кусочки салат. Трохи солі, якщо хочете. Все. А оце зараз на цю базу, що ми положили, тепер ми заповняємо. Я беру, щоб не марушити голову, я просто У мене мармур, так що не переживайте, все чисто. Перед цим було помито, навіть якщо щось з тарілки випадає, із-за того, що держака знову забулася вдома. І отако засипаєте. Чим менше, тим не таке добре буде. Де я, то там, виходить, я завжди багато всього ложу. Воно потім розтвориться. І ми його так само, як ми виложили базу знизу, ми потім все це перекриваємо. Он бачите? Типа як піца. Ну все. Туди само зараз покладемо зверху сюди. Трошечки, якщо воно там, на боки. Бока потім я теж покажу. Ми візьмемо як зверху наложимо такий же слой цих картофелів зверху. Потім сухарики покладемо і по бокам отак одрихтуємо. Де бачите, бачу багато переложити зараз, тому що потім у вас почнеться другий слой другого. Воно все розтопиться всередині. Його не буде видно нічого. Ну добре, дуже добре. Тепер так само мортаделлу, багатенько, 100 грам мортаделли. Є менше, у вас лежить менше. Вигідно робити дві маленьких. Одну зразу їсти, а другу заморозить, ну вже пожарену. До половини готовності. Так, наприклад, коли в мене картофель не завжди в сезоні, у мене сестра їх дуже сильно любить. Я готовлю по половинкам, наприклад, чи тортіру часто, в таких посудках желізних, оце дечки, і зверху кришечка. До полуготовності довожу,
І оставляю, щоб вона трохи остила, потім зверху кришку і в морозилку. Літом приїхала, достала. Картофель літом можна купити, але вони не того, не вкусні. Вони десь з Греції їх привозять. Не знаю, откуда вони привозять ці. От, оце. І ось остаються у нас яєчко і натерте сир. Яйця так само. Можете зверху на мортаделлу. Можете трохи прикрити. От, крупненько так ріжете, не тоненько. І потім, чого я топлене масло положила. Яєчко було кругом. Топлене масло я покладу всередину. Воно м'якче буде. Звісно, пожариться взагалі буде шик на топленому маслі. В кого, наприклад, там багато топленого масла, тут це не дешеве удовольствие. Перетаплювати його я не купляю, я роблю сама. На жарку, якщо ж таке невелике, ну тут дуже багато йде. Із-за того я її тільки всередину положу. Ну, якщо ви пожарите на ньому, то, звісно, яйця домашні. Далі покажу. Так. Трохи величеньке, наприклад, порізали на 2. І постарайтеся желточок, щоб присутствував кругом. Я по-хитрому роблю. Я беру, наприклад, з одної сторони, там, де великі яєчка, ложу на оцю, де пупки, да? Сюди на оцю. Зараз я підніму і покажу. Так, як я казала, натираємо сиром. Якщо у вас є натертий, купили натертий чи в пакетиках, теж отак. Ту кашу маслом не іспортиш, так і це. У мене він не натертий, і я його натираю. Бо треба використовувати. На праздники привезли племянники міланезі десь, ну от, круг, десь півкруга. Щось, це саме нарізали, щоб не попало, в морозилку положили. А це кусок остався, його треба використовувати в холодильнику лежить. В морозилці хай лежить, воно не пропаде. Кстати, можете все в морозилку, потім просто доставати. Воно як сніжком виходить. Показую зараз. Бачите, яке? І ми починаємо прикривати отак. Ой, я забулася, дівчатки. Масло ж сливочне. Траля-ля і все. І я це топлене. Я його просто розкидаю отак. Звісно, це буде по дієті комусь. Ну, раз іноді можна. Я його накидала так. Розподілити. Бачите? Ну, ще трошки. Ну, все. І накриваємо. Хорошо, що я вовремя вспомнила. Перчик я не ложу, тому що в муліки вже є перчик. І отак перекриваємо все. От бачите, ми його повністю перекрили. По бокам, виходить, ви повинні, типу, як, от бачите? Потім, що ми її руками все одрихтуємо. От, що в мене залишилося. Я її зараз поріжу сюди. Ножки в мене трошки залишилися і картошечка з цим. І буде як на салат. Зараз сухарики, що в мене залишилися, ми його прямо покриємо повністю. Трошечки отак прибиваємо. Він такий важкий буде. Бачите? І все повністю. Потім рукою. Я покажу збоку зараз. Виключу телефон. Бачите? Отак ми його як накидуємо. І руками
Якщо забагато упало, ложечкою далі і руками придержуємося. Тут процес, мануальний процес, із-за того, що воно по бокам падає. Ну ми отак, бачите? Так, дужнім. І трохи притрамбовуємо, наче. Ну воно должно перекрити, не должно видно, так як я отут, наприклад, зробила. Потім ложечкою отак і рукою. Не должно бути видно ні картошки, ні того ж самого артишока. Да, я согласна, багато сухарів уходить. Ну, такий тут рецепт. І по окружній ми його засипаємо. Потім, як ми закінчимо, ми ще трошечки отак легенько-легенько, не прижимаючи сильно. Воно не должно бути п'ятто плоским, воно должно бути як тортик. Ну, це дуже велика тарілка, і зато воно, виходить, що дуже багато всього уходить і об'ємне. І трохи важко буде перевертати. І зато для хто перший раз буде робити, то зробіть лучше маленьку. Бачите, петрушечка і все є. Звісно, італійська кухня, вона не для дієти. Традиційна. Ну, італійці спасає, що вони багато зелені їдять і винце п'ють. Зараз, звісно, результат побачите. Вона должна у вас бути рівненька. Так що дивіться, там десь я, може, вже поправила. Ще трошки. Воно должно бути присипано. Коли будете перевертати, у вас на сковородку може вилізти типу, одна сторона і обсипатися. Зразу берете ложкою і підрихтовуєте. Ще трошечки. Отак. Де бачите руками. Мануальна робота кругом должна бути. Воно пожариться, все одно пожариться. Даже если, вот, например, там десь якась картошечка, но желательно, чтобы воно було все красиво. І посипано. Даже не за те, що красиво, воно як хрустяще, не для красоти, а як хрустяще воно тоді робиться. Оце, тут же в сухариках цих два типа сира і оливкова олія. Вже я починаю тут воювати руками. Мне интересно, сколько тут может быть? И ставим сейчас сковородку разогреваться. Наливаем масло. И потом нам надо будет перевернуть. Вот что есть важко, что перевертать будет важко. Ви повинні зробити отаку форму. Воно як должно, ну, торт тортом. Других в мене слов немає. Поправляю збоку, а воно зверху. Легесенько, легесенько, по-ніжному, не треба там силою прижимати. Щоб воно просто потім на сковородці, я вам покажу, як його. Все. Моліки ті, що залишилися, а це все вже готове. Це професіональний безпорядок. Професіональний безпорядок ми зразу ж убрали. І отак я нарізаю те, що залишається, нарізаю на меншенькі кусочки. Це буде салат. Навіть ножки, вони м'якенькі самі. Картошку, от, вона просто тоненько, то більше. Дивіться ви, бачите. Це типу як остатки сладкі, да?
Дуже добре. Багато листочків. З другої сторони. Тушки в мене свіжої немає, я достала заморожену. Нічого, що воно розпадається. Це, як ви робите салат, наприклад, з латугою? Вона ж теж на листочки розпадається. Тепер я беру секундочку. Білий перчик. Пепе б'янко. Соль. Соль обичну, яку хочете берете. Є розова, я її трошки. Тепер перчик, що в мене залишився. Тортіра на нас старі позандо віддихає. Я доріжу оце, щоб воно настоялося салат. І приступимо до тортіри. От. Петрушка. Це вже з города. Ну нічого, що вона замерша. Воно зараз, поки воно настоїться, воно листочки. Тут головне, щоб як для запаха воно було, там не треба. Мав петрушки, киньте укропчика трохи. У мене є укроп, але я його не ложу. Тепер тут використовується яблучний уксус. Ви можете чи то бальзаміку, можете лимон. Тоже як ви там вдома консати, як ви робите. Оливка, олію для їжі завжди холодна джима беріть. Да, вона стоїть дорожче, але вона того стоїть. Все, ми його зробили. Бачите, воно не має значення, що навіть петрушка, а що вона морожена. По традиційному рецепту цього салата, як моя свекруха вчила, воно виходить отак. Перчика трошки. І воно должно настоятися. Трохи постояти. Не треба, не в холодильник, просто тарілочку накриєте. Якщо у вас люблять кисленьке, додавте ще більше уксуса. Літри достатньо. Все, це воно готово. Одне і друге. Уно і альтро. Інсалата, ну це ще не готово, над цим, що ми зараз будемо робити. Тарілочку я накрию і воно должно постояти. Це ми ставимо, а це ми зараз будемо жарити. Джусто. Тепер самий важкий процес. Здвинуть цього торта. Дивіться, акуратно, ніжно, ніжно, ніжно. Він буде у вас розходитися, не переживайте. Він все одріхтується, все воно. Руками все потихеньку, потихеньку одрихтуємо. Ми його морочили, робили. От саме важке оце, дівчатки-мальчики. Зараз я його, не думайте, що це каша-малаша, там, що це воно, що вона надумала, ця жінка. Тепер я вам показую. Бистренько беремо і підрихтовуємо. І за того я вже всім советую маленькі робити. Бачите? Все. Головне, щоб ви його по бокам, отак. Отут. От, бачите? Ви його як притрамбовуєте по-новому. Головне боки, щоб воно взялося. Огонь сильний не робіть. Так як тут великий, ну, горілка велика, є якась сковородка, соответственно, сама по собі шиється тортіра здорова, цей тортик.
кого сковородки з камня такі хороші, то взагалі, я вас поздравляю. Тут, де я, тут, виходить, вони тоненькі. Дома в мене то є, а тут вже приспособлюємо те, що маємо. Бачите, трошки розсипалися. Убрала на других горілках, убрала цю решетку, щоб не запачкати. Щоб менше мить. Ні, я не за те, що видачуся. Так я всього робити. Накриваємо тарілкою. Дуже-дуже акуратно. Воно важке і трохи проблематичне. От як мені. Якщо це якийсь мужик перевертав, то може не так би, щоб сковородка не зламалася. Ой. Бачите, що у нас вийшло? Так. Я вам кажу ще один раз, що тут нічого страшного, все під рукою. От. Все. Буквально 5 минут. Бачите, у нас скільки воно йшло. Ми додаємо тепер знову олію. Я зараз. Ставимо газ. Коли не в себе, що воно значить. Знову оливкове масло. І цю тортьєру трошечки підождав, щоб оливкове масло розігрілося. Цю тортьєру назад жаримо на другій стороні. Запах, звісно. Зараз воно трошки розігріється. Хоча сковородка гаряча, але я її відключила. Тепер той самий і процес проробляємо з от цією. Мені я привикша більше руками. Бачите? І так само рихтуємо, як ми рихтували першу. Буде трохи у вас розсипано на плиті, уберете. Ну, зато вкуснятину пробуєте. Все. Оце. Так що воно... Кюді. Ну, далі. Зараз так само ми його одрихтовуємо. Якщо ви, наприклад, на подачу, да, у вас воно це, можете і в духовці зробити його. Так само берете якусь форму, викладаєте і зверху, ну, все ж те саме, тільки в духовці. Ставите на 180 градусів, 15 минут, дивитеся на корочку. Вам тоді не треба цього всього процесу робити. Ну, воно не таке добре буде. Жарене, воно є жарене. От я і так пробувала. Ну, звісно, коли жарене, то воно своє вкус має. Коли ми будемо, воно пожариться вже з тої другої сторони, ми його будемо, виходить, ми оцю сторону, воно не згоріло. Ми оцю сторону будемо перевертати, соответственно, на тарілку. І верхня сторона буде те, що зараз знизу. Отак. Я його відключаю. Все. І ми достаємо тортьеру. Зараз, дівчатки, мальчики. Це у нас буде... Боже, яка вона важка. Ніж по столі. Боже, ще зараз сковородка упала. Ай-яй-яй. Дуже гаряче. Ой-ой-ой. Що занадто, то не збрав. Правильно казали наші бабульки. В моменті, коли ви її винімаєте відсюди, зробіть як проворот рукою. Я як перший раз ту сторону робила, не забулася. Навіть ці мікродвиження, що показують, мене вчила свекруха моя, вона вмерла в 92 роки. Вона до 91 року готувала все. Оце манджари ді поварі називається. Їжа для бідних. Це колись так було. Зараз це їжа для ізисканих. Тому що мало хто буде це морочитися робити. Все.
Оце ми маємо. Бачите, яке? Воно должно трохи остити, його можна в гарячому їсти. Ну, хай трошечки постоїть. Нічим не накривати, нічого. Все. Воно не погоріло, це муліка, тут сир, все у нас. Це в нас воно готове. Трохи вийшло, тому що сковородка не супер і не в мене вдома. І воно, наче трошки менше. Ну, воно все одно добре. Хоча я такий, що я причезіна, піньоле, але виходимо з ситуації. Смачного. Серв'ямо. Оце буде обід такий. Зараз я покажу. Бачите, як він різиться. Ложечку. Ось таким ножиком. Ну, ви можете, які у вас є, такими і робити. Зараз я покажу в розрізі. Поближче піднесу. Ой, девочки, мальчики. Мама дорогая, мама дорогая. Я боюся, що він має впаде. Тому що розрізався. Немає дна, нічого не держить. Так як немає в розрізі. Дивіться в розрізі. А ну Кася. Оце общий. Це те, що в мене вийшло в тарілочці. Не робіть великі куски. Те, що я витягнула з дна, це сухарики. Робіть меншенькі, ріжте меншенькими. Якщо у вас квадратна форма веде до духовки, то вам ще удобніше буде. Смачного. Тепер вже точно смачного.